when terrorists strike. Дуейн Джонсон зіграє найпершого супергероя. Він узгодив умови контракту щодо участі в екранізації пригод Дока Севеджа. Фанати коміксів знають, що першим супергероєм був чоловік з бронзи – Кларк Док Севедж. Він з'явився ще до Супермена та надихнув авторів останнього на створення Кларка Кента. Але головна причина, чому я вирішив зіграти роль Дока – він веселий персонаж. Зйомки почнуться найближчим часом. Режисером та автором сценарію виступить Шейн Блек, автор «Смертельної зброї». Образ Дока Севеджа був створений письменником Лепстером Дентом. Перший випуск коміксів з його участю побачив світ у 1933 році. Італійський режисер Стефано Соліма веде переговори з Lionsgate щодо зйомок продовження «Сікаріо». Фільм отримує назву «Сольдадо» та сконцентрується на персонажі Бенісіо Дель Торо. Після того, як Тейлор Шерідан написав сценарій продовження, була надія, що і другий фільм зніматиме Дені Вільньов. Проте не судилося. Тепер же, з великою долею вірогідності, картиною буде займатися Стефано Соліма, відомий за фільмом «Гоморра». До своїх ролей повернуться Бенісіо Дель Торо та Джош Бролін. Емілі Блант у сиквелі не з'явиться. I've traveled over half our state. Рекордсмен за кількістю Оскарів актор Деніел Дей-Льюіс повертається в кіно після тривалої паузи. Востаннє він з'являвся на екрані в 2012 році, коли зіграв Лінкольна в одноіменному фільмі. За цю роль він отримав третій Оскар. Режисером нової картини виступить Пол Томас Андерсон, з яким Дей-Льюіс співпрацював у фільмі «Нафта», що теж приніс актору нагороду Кіноакадемії. Подробиці сюжету нової стрічки поки що невідомі, проте є інформація, що події відбуватимуться в Нью-Йорку і будуть пов'язані зі світом моди. Андерсон сам працює над сценарієм. А що ти? Чому мені не сказали з самого початку? Початком був клуб. Чак Поланік зібрав 250 тисяч доларів на екранізацію своєї книги шляхом спільнокошту. Кампанія відбувалася на платформі Kickstarter. Фільм зніматимуть за романом 2002 року «Колискова». В центрі сюжету репортер Карл Стрейтер, що починає досліджувати синдром раптової дитячої смерті. Як з'ясовує герой, немовлята вмирають після того, як їм прочитають старовинну африканську колискову. Пісня діє досі. Від неї вмирає редактор репортера, його сусід і просто перехожі, які перешкоджали йому йти по вулиці. Чак Поланік працюватиме над сценарієм з режисером Енді Мінго. Стрічка стане третім повнометражним фільмом на основі книг Поланік. П'ятий фільм франшизи про роботів-прибульців «Трансформери» поповнив свій акторський склад лауреатом премії «Оскар» сером Ентоні Гопкінсом. Новину підтвердив офіційний твіттер франшизи. Окрім Гопкінса, в фільмі з'являться вже знайомі персонажі. Кейт Єгер у виконанні Марка Волберга та лейтенант Ленокс, якого зіграє Джош Дюамель. Режисером фільму виступить Майкл Бей. Картина «Transformers – The Last Night» вийде на екрани 23 червня 2017 року. З 10 по 12 червня в Києві відбудуться покази фестивалю кіно і урбаністики «86 після мова». В програмі фільми переможців та фіналістів українських конкурсів «My Street Films Ukraine» та «Пальма півночі». Окрім цього, покажуть стрічки «Від станції до станції» і «Я Белфаст», а також фільм «Чорнобильські бабусі» про жінок, що повернулися до своїх домівок у зоні відчуження. Тільки йшли так, будто би як партизани. Підкопувалися під проволоку і тоді йшли додому. Це все помирали, так? Мало людей, мало. А хоч якийсь дід є тут? А, бо там такі два, що нічим не вплоть. От бабушкин город. От це все моє. Все моє. Прощай, родин, завтра встретимся. Надвисний реактор Чернобыльской атомной электростанции. Это те люди, которые нелегально проникают в зону Чернобыльской АЭС. Придется самостоятельно опасность для жизни и для здоровья. Пробу, она, конечно, приходит вся активная. You always kind of wonder about the last specimen of a dying species and how lonely that must be. Тихо, теперь сокрестись, ты тикай. Надо было в то время убрать людей отсюда. Родителей я не знаю. Все. А голоду боюсь. Чернобыль там храп моего, те, что мы живем тут.
Нікуди не поїду, хай мене під пістолетом. Ви нас не бойтесь, бо в нас радіації немає. Що у нас?